Від Катеринославу до Дніпра. Цими вихідними дніпряни відзначатимуть 245-й день народження міста. За цей час Дніпро від невеликого губернського центру перетворилося на урбаністичне місто-мільйонник, через яке протікає річка Дніпро, де висотки сусідять із невеликими історичними будинками і де безліч скверів та парків для відпочинку. За що саме дніпряни люблять рідне місто та чим пишаються? Ходімо дізнаємося. Будь ласка, за що ви любите Дніпро? Не знаю, не знаю. Не любите? Люблю, дуже люблю, не знаю за що. За чистоту, за хорошую красоту. Дніпро люблю за те, що я родився в цьому місті. Чому я тут живу? Одне із сучасних українських міст, де, чи міст, де розвивається сучасність. А от я люблю парк Шевченка, люблю. Не знаю, как он называется, скверик. Вот этот новый, который выйдет парк Шевченко сверху. Да, набережная очень красивая у нас. Левый, третий. А что самое вас там привабливает? Я там тоже родилась. Да. Ну, район уютный очень там. Набережная, центр. Дуже гарно тут, чисто. Мені подобається. Чесно говоря, у нас дуже хороший город, і я не розумію людей, які уїжджають відсюди, і молодіж, яка балить і ругається на город. У нас отлично. Ой, ну це найкращий город, він найкрасивіший, у нас є замечательна набережна, много молодіжі, і він такий продвинутий, я вважаю. Все відновлюється, все, що було, як по-українськи говорять, занедбане, так? Новые аллеи, новые парки. Это же классно. Не развивается ничего. Ну, тротуары делают и все. Все, больше нема чем пишатися? Нечем, а чем еще? Мне подобається те, що тут доволі вільні люди в середньому. А взагалі, не знаю, центр міста, от його оздоблюють новим чимось, і це добре. І помічаю, що у нас арт-індустрія розвивається. Є улюблене місце? Короленко? З чим ви пишаєтеся? Не знаю, наверное, менталітетом. Нравится то, що дуже миролюбивий город. Хорошо, мало зла в ньому, мало негатива. Чим пишаюся? Тим, що є багато закладів, куди можна сходити і відвідувати, що їх становиться більше, особливо для молоді, чи є де провести час. Ну, це сумується з приємною компанією і взагалі це дуже подобається. I love you, Дніпро.